Прилічні працівники залишаються на тимчасово окупованій території. Ми постійно на зв'язку з хто має можливість виходити з нами на зв'язок, ми пояснюємо ситуацію таким чином, що на сьогодні ці території знаходяться в режимі канікул. Зберігається заробітна плата. Виплата пройшла майже 90, там, я б сказала, 8% оплати педагогічних працівників, непедагогічних, за квітень місяць, перша половина отримано, пройшло і отримано. Були певні проблеми з казначейством, ми підтверджуємо, що протягом тижня певні території були заблоковані, не проходили проплати. Наразі вирішено, є окремі, конкретно окремі території, де ще вирішуються там технічні причини, по яким не отримали, але це одиничні випадки. Якщо у них немає технічної можливості, і це з їхньої причини, да, ми розділяємо ситуації, коли у нас відбувається якісь дії з причини підприємства або з причини працівника. В даному випадку, якщо людина перебуває за кордоном або за межами області, а в її закладі відбувається процес дистанційно, а в цієї людини немає технічної можливості працювати дистанційно, то це причина працівника. В такому випадку, звісно, буде відправлена людина на простій, буде отримувати 2/3. Ну, має б так керівник зробити, але це відповідальність керівника. Ну, так треба було б зробити. Якщо ми говоримо про тимчасово окуповані території, там наразі канікули. Да? Знову ж таки, якщо людина, яка виїхала і не має можливості виконувати завдання керівника, а саме під час канікул, це організаційна педагогічна робота і є певні завдання, а ця людина не має технічної можливості виконувати ці завдання, значить вона також має бути на простої, отримувати 2/3 або середмісячна заробітна плата, в залежності від того, чи виконує керівництво рекомендації нашої галузевої угоди між Міністерством освіти і профспілками працівників освіти.